Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». В ефірі Українське радіо Миколаїв. У студії працює Оксана Хмельова за режисерським пультом Любов Таран. Це програма «Радіо День». Нагадаю, слухати нас можна на частоті 92 FM у місті Миколаєві, у Первомайську 105.9. Згодом нашу програму можна буде переглянути на нашому офіційному сайті за посиланням mk.suspilne.media. Сьогодні п'ятниця, 25 вересня, на студійному годиннику 12.16. Працюємо наживо, телефон для ваших запитань 76 92 40. Ну і код Миколаєва не забувайте 0512. Можете ставити запитання або ділитися своїм досвідом із тієї теми, яку ми обговорюємо. А сьогодні ми говоримо про таке – револьверний фонд для ОСББ «Досвід Миколаївщини». 24 вересня Миколаївщину відвідала делегація з Черкаської області. Вона вивчала досвід Вознесенська у впровадженні ОСББ енергозберігаючих заходів. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написала регіональна координаторка програми розвитку ООН у Миколаївській області Тетяна Гвоздь. За кілька хвилин ми з нею поспілкуємося телефоном. Є у нас коментар і від представника черкаської делегації, але спочатку представлю нашого гостю, менеджерка проєктів громадської організації Агентства економічного розвитку Вікторія Савчук. Вітаємо вас, Вікторія, в нашій студії. Дякуємо, що приїхали з Вознесенська до нас, так, щоб поділитися своїм досвідом, розповісти нашим слухачам про те, як впроваджували свій проєкт. І на телефонному зв'язку у нас вже є пані Тетяна Гвоздь. Ми зараз з нею і поспілкуємося. Алло, пані Тетяно, ви нас чуєте? Да, доброго дня. Алло. Студії. Чуєте? Ми вас чуємо. Так. Зараз я зміню навушники, бо здається, я не чую пані Тетяну. Алло. О, алло. Так, тепер чую. Пані чудово. Тетяну, дивіться, ви написали у Фейсбук, що це дуже важливо, ось такий обмін досвідом, коли до нас приїздять з інших регіонів, так, і дивляться, чого ми досягли, розповідають про те, яка ситуація у них. На вашу думку, чому такий обмін важливий? Дійсно, дивіться, ну насправді Миколаївщині є чим пишатися, є про що розповісти і показати в напрямку співпраці об'єднанців власників багатоквартирних будинків, влади і громадського сектору. Цей візит, який був в нас позавчора, він насправді проходив в рамках проєкту ЄС ПРООН, місцеве об'єднання співвласників багатоквартирних будинків для впровадження сталих енергоефективних рішень. Ми його ще коротенько називаємо проєкт ХАУС. В рамках цього проєкту ми проводимо дуже багато різних заходів, і один із напрямків ми практикуємо ось такі обмінні візити. Чому вони є важливі для об'єднань співвласників багатоквартирних будинків? Ну, можливо, тому, що людям потрібно між собою спілкуватися, це перше. Людям обов'язково потрібно між собою знайомитися, об'єднуватися, вивчати і переймати той досвід, який напрацьований іншими людьми, об'єднаннями. І це буде спонукати їх до якихось рушійних таких дій в напрямку створення комфортних умов проживання для своїх співвласників. Тобто, коли ти бачиш гарний приклад так, того, як люди змогли цю проблему здолати так, і зробити кращим своє проживання, то хочеться теж спробувати свої сили. Дійсно, коли приїжджає делегація, бачу, вони переймаються цими проблемами, радіють з нами разом, спільно, тими успіхами, яких досягли от і в даному випадку наша громадська організація, наше місто Вознесенськ у напрямку розвитку і підтримки ОСББ. У них запалюється такий вогник надії і в очах, і насправді вони зовсім по-іншому потім можуть сприяти тому, щоб впровадити якісь проекти в себе на місцях.
А складно було організувати таку зустріч в час карантину, бо все-таки так більшість заходів зараз проводять онлайн, намагаються, щоб менше спілкуватися. Дійсно, насправді, якби не було цих карантинних обмежень, повірте, тих візитів було б набагато більше. По-перше, по-друге, було б набагато більше делегацій, тому що ми зараз в рамках карантинних обмежень намагаємося дотримуватися всіх вимог, які є сьогодні встановлені. Делегації є, але вони не такі численні, тобто ми в межах 10 чоловік проводимо такі зустрічі із дотримуванням всіх карантинних обмежень, із застосуванням засобів індивідуального захисту для всіх учасників. І, звичайно, якщо можна перенести такі заходи у онлайн-простір, ми намагаємося проводити це все в вигляді вебінарів і круглих столів в онлайн. Якщо люди мають таке надзвичайно величезне бажання приїхати і поспілкуватися в живій дискусії, то, будь ласка, ми це можемо також забезпечити, але ще раз повторюся, із застосуванням всіх карантинних обмежень. Ще будуть найближчим часом такі подібні зустрічі, обмін досвідом? В нас є дуже багато запитів, щоб приїхати і побачити цей досвід. В нас просяться представники Херсонської області, Дніпропетровської області, є бажання вивчити досвід у Луганської області. Як ми це зможемо організувати, поки що не можемо так сказати наперед, тому що з кожним днем ситуація змінюється. Якщо буде все добре, якщо пандемія не буде так сильно поширюватися, то ми будемо організовувати такі заходи вже в листопаді місяці. А яка загальна ситуація по області, пані Тетяно, от щодо впровадження цього проєкту, який є в партнерстві із ООН? Ну, насправді, дивіться, в нас проєкт, який я презентую і представляю в нас в області, це проєкт «Хаусес», ми його коротенько називаємо, ще раз повторюся. Він спрямований на допомогу жителям багатоквартирних будинків в обранні форми управління, створення об'єднань співвласників багатоквартирників і вже підтримки і налагодження роботи працюючих об'єднань. Не можу сказати те, що приємно, що більшість ОСББ вже приймають участь у наших заходах, онлайн-заходах, приходять на заходи, які в нас проводяться офлайн. В нас на сьогоднішній день є гарні успіхи в тому, що ми підтримуємо об'єднання на шляху до їхніх створень, це ініціативні групи, і в нас вже понад 100 об'єднань в області створені за підтримки нашого проєкту. Проведено величезна кількість заходів, тренінгів, навчань, семінарів. От я знаю, що радіослухачі чули вже про те, що на початку тижня проводився величезний захід в Миколаєві, це Енергофест. Так, ми вже розповідали так, про цей захід. І ми також там були партнерами в проведенні даного заходу. Ну і як можемо, так і підтримуємо об'єднання їхніх розвитку. В яких конкретно районах реалізується проєкт «Револьверний фонд»? Якщо ми говоримо про револьверний фонд, то на сьогоднішній день в Миколаївській області створені револьверні фонди в СМТ Ольшанському, в Южноукраїнську, в Первомайську та в місті Вознесенськ. Я думаю, що про револьверні фонди вам досить детально сьогодні зможе розповісти громадська організація, Агентство економічного розвитку в місті Вознесенську. Вони якраз адмініструють револьверні фонди на Миколаївщині і ще й трішечки в Одеській області. Вони наші є партнери, тому що у 2019 році вони стали одні із 7 переможців проєкту, який називається «Посилене партнерство для сталого розвитку». Це проєкт, який фінансується урядом Швеції і програмою розвитку Організації Об'єднаних Націй. І от якраз в рамках цього проєкту і створювалися револьверні фонди на Миколаївщині і в Одеській області. Дякуємо, пане Тетяно, за те, що включилися в наш ефір, за те, що розповіли багато цікавої інформації. Дякуємо всім.
Це була Тетяна Гвоздь, регіональна координаторка програми розвитку ООН у Миколаївській області. Вона нам розповіла про ось цю зустріч із черкаською делегацією, обмін досвідом Миколаївської області і Черкаської області у рамках впровадження енергозберігаючих технологій в ОСББ. І зараз ми продовжуємо спілкування з нашою гостею, яка знаходиться у нас у студії. Це менеджерка проєктів громадської організації Агентства економічного розвитку Вікторія Савчук. І от, Вікторія, так, ви якраз адмініструєте, як сказала пані Тетяна, ось цей проєкт «Револьверний фонд». Так, розкажіть про нього детальніше. Він уже практично завершився, так ви сказали? Що? На саме створення револьверного фонду наша громадська організація Агентства економічного розвитку ініціювала саме створення у місті Вознесенську ще у 2012 році. Ми самостійно, як громадська організація, звернулися до місцевої влади, коли наш виконавчий директор почув цю ідею із-за кордону. Він був перший на Україні, який почав розробляти цей механізм у нас. Він почав працювати з місцевою владою, щоб залучити якийсь перший капітал. Ми домовились, це було 30 тисяч від місцевої влади, 30 тисяч ми залучили як громадська організація. І ми починали стартувати з 60 тисяч гривень. Це були невеличкі проекти. Ми почали фінансувати перші проекти ОСББ, це заміна дверей, вікон на 5-10 тисяч гривень. На що гривень. Вистачало да, цих на що коштів, вистачало. Да. Потім ми працювали над тим, щоб підвищити спроможність револьверного фонду, як і фінансово, так і організаційно. А у 2019 році ми вже написали на грантовий конкурс, який оголосила програма ПРООН за підтримки уряду Швеції. Ми вже написали такий масштабний проєкт регіональний про створення револьверних фондів на дві області – Миколаївську та Одеську. І ми почали... чому підключили сусідів? Ми хотіли показати більший рівень регіональний і залучити ще одну область, тому що в Одеській області також не було такого револьверного фонду. І таким чином ми збільшили його фінансово і організаційно. Ми залучали тут кошти і залучали широке коло партнерів. Це була і місцева влада, бізнес, самі ОСББ, асоціації. І в нас вийшов такий унікальний симбіоз, якого ще також не було. І сам фонд наразі складає вже близько 2 мільйонів. А якщо там конкретніше казати, то це 1 мільйон 915 тисяч. І за цей період 2020 року всі ці кошти були отримані на різноманітні проекти ОСББ профінансовані. Це було 29 проєктів загалом. Які от найголовніші проекти із тих 29 можете назвати? Коли збільшили ми фінансово сам револьверний фонд і почалися впровадження більш масштабних проєктів. Більше всього було ОСББ брали кошти на ремонт покрівлі, ремонт даху, була модернізація системи гарячого водопостачання, комісії Южноукраїнську, у них централізоване водопостачання. Деякі громади, як місто Южне з Одеської області, вони брали кошти з револьверного фонду для того, щоб приймати участь у більш суттєвих програмах, як «Енергодім», вони залучали місцеві програми, тобто вони брали кошти з револьверного фонду і за допомогою місцевої влади вони виконували проєкти на мільйон. І такі в нас є два будинки, які виконали такі масштабні роботи. В інших містах це ремонти, покрівлі, встановлення вікон в двох будинках. Одне з ОСББ міста Первомайськ взяли на таке. Різні проекти. Але суми вже ми вийшли з не 10-20 тисяч гривень, а вже 80, 100, 200 тисяч. Найбільший проект, який ОСББ взяли кошти, це 200 тисяч гривень. Можете сказати, що ви задоволені результатами впровадження цього проєкту? Звичайно, ми за цей період невеликий, це менше року ми реалізовували цей проєкт. Ми значно змогли зміцнити його, який починався з невеликий місцевий, а зараз це регіональний рівень. У нас приїжджають делегації, ми ділимося досвідом і ми хочемо виходити на новий рівень далі. Показати свій успішний цей кейс по створенню і по його роботі, і навчити інші області, інші громадські організації, громадські спілки так само в своїх містах створювати такий механізм. Тому що револьверне фінансування – це дуже
сталий проєкт і для місцевої влади, і для ОСББ. Тому що місцева влада, коли вона вкладає кошти, да, у револьверний фонд, вона забезпечує собі в громаді додатковий механізм фінансування ОСББ. Це не місцева програма, в яку постійно потрібно вкладати кошти. Тут ти один раз вкладаєш, і револьверний механізм працює. І працює стало не один рік. І це як додатковий якийсь інструмент для місцевої влади. Пояснимо нашим слухачам ще раз револьверний механізм, як спрацьовує у цьому конкретному випадку. Да, револьверний фонд, по суті, являє собою, да, він у нас як структурний підрозділ нашої громадської організації, але це сума коштів, да, з якій ОСББ отримують поворотну фінансову допомогу на впровадження енергоефективних та інших заходів. Тобто вони повертають назад цю суму, звичайно, але да, без відсотків. Ми не можемо працювати так, щоб безвідсотково цей механізм працював, тому що він втратить. Тобто якийсь певний відсоток, да, все-таки йде. Да, звичайно, є на адміністрування певний відсоток, який ОСББ сплачують, коли беруть поворотну фінансову допомогу з револьверного фонду. Терміни, коли вони мають повернути ці кошти, вони вказуються конкретні? Да, звичайно. Чи дається, наприклад, можливість їм? Ми, коли ОСББ подає заявку, ми проводимо такий фінансовий аудит ОСББ на його фінансову спроможність брати ці кошти. Вираховується максимальна сума позики, яку ОСББ може взяти, і вже потім, коли максимальна сума визначена, і вони отримують цю поворотну фінансову допомогу, потім це ділиться на 12 місяців, і вони повертають за 12 місяців ці кошти. Але є, частинами вони, да, рівними частинами, воно ділиться, ця загальна сума. Да. Але є практики, що коли ОСББ фінансово, ми бачимо, що не спроможні, да, за один рік повернути, були випадки, коли ви відмовляли? Так, тому що ОСББ не зможе повернути, тому що є обов'язкові якісь платежі ОСББ, і заробітні плати, і оплата якихось послуг. Ми дивимося, чи немає заборгованості перед і бюджетними якимись організаціями. Звичайно, ми рекомендуємо ОСББ або зменшити суму, або взяти цю позику на 2 роки. Як карантин вплинув на реалізацію вашого проєкту? Дуже вплинув, звичайно, як і на всіх, я думаю, так і на реалізацію нашого проєкту. Ми планували завершити в травні місяці реалізацію, але затягнулося до вересня місяця. Ми значно подовжили реалізацію проєкту, тому що основна фаза, коли ми мали залучити бюджетне фінансування бізнесу, припало саме на карантин. І тут бюджети вони всі стали, тому що у них були вже мінуси в бюджетах, вони не платили такі додаткові, як би, да, вони називали. Це не обов'язкові платежі, а додаткові. Тобто самі бюджетне фінансування ми вже отримали влітку, бізнес також. І саме ОСББ не могли брати кошти, хто не встиг до карантину провести загальні збори. А ми вважаємо, що це компетенція, і в нас по процедурі лише компетенція загальних зборів приймати рішення про взяття поворотної фінансової допомоги, що це колективне рішення, це не вирішує один голова ОСББ. І тут вже, звичайно, була в цьому проблема, тому що карантин не давав можливість проводити ці загальні збори. Але потім ми знайшли також, коли було послаблення, вже ОСББ збирались невеликими кількістю, і потім вже проводили письмове опитування і протоколи, звичайно, підписували у мешканців. Ну, і зараз я хотіла би, щоб ми послухали коментар Сергія Ігнатенка. Він якраз був у складі делегації з міста Черкас. Він є головою ОСББ в міста Черкас і теж проєктним менеджером. І ось як він поділився своїми враженнями, він поїздки, що нового для себе відкрив. Молодці ці ентузіасти, люди, хто цим займається, Вознесенську, вражені, що за стільки років вони створили достатньо потужну таку, скажімо, систему підтримки ОСББ, знайшли шляхи співпраці з місцевими владами, і цей досвід, ну, він стоїть, вартує, ну, достатньо багато, тому що в різних регіонах ці проблеми, вони достатньо важкі, співпраця з владою, роз'яснення, підтримка самоорганізованих співвласників в багатоквартирних будинках – це питання проблемні в багатьох регіонах. А у вас, в Вознесенську, зокрема, і там, Миколаєві, знайшли достатньо оптимальні варіанти співпраці. І сам Вознесенськ з його можливостями і інструментарієм от револьверний фонд
це дуже добре. Бо і в Южноукраїнську, там Первомайську, з різних там ОТГ, де нам розповідали, і в самому Вознесенську, це така підтримка велика, що я б радив і іншим регіонам звертатись до Вознесенська, дивитись, ділитись. І оця програма «Теплий Миколаїв», ну я так скажу, вона заслуговує на поширення в інших регіонах. І ми вже коли їхали додому на Черкащину, ми думали, що така аналогічна програма повинна бути в Черкаській області. І в нас вже було бачення, як ми будемо це рухати у нас, але коли ми повертались назад і ми вже обмінювалися думками з колегами, то ми сказали, ну така програма в нас теж повинна бути, незважаючи там на різні політичні там зміни, на вибори, не вибори, але повинна бути довгострокова програма. Ні, програма є, вона у нас теж достатньо, скажімо так, багато років працює і ну там більше 6 років. Вона націлена певним чином на підтримку ОСББ і ЖБК. Вона включає в себе теж якісь елементи, такі як і в Миколаєві. Але вона в нас достатньо така, знаєте, як це кажуть, ну не настільки вона дозволяє звертатись. Ну, розписані достатньо такі не дуже вигідні умови. Там є певні обмеження, там ти можеш звернутися там не більше 3 раз. А в Миколаївській області це постійно ти можеш робити. У нас не можуть звертатись там приватні будинки, в нас ОСББ не отримують таку велику відсоток підтримки там місцевої влади. В нас там 40-50 або і ти потім вже не можеш звертатись надалі. У нас це не є пріоритетом. У нас це ну да, ну підтримують, якщо там буде депутатський корпус в нас. А якщо не буде. Чому ми шукаємо цей досвід? У нас є вже створена громадська спілка, асоціація ОСББ, наша спільна справа, яка і ставить за мету створення такого ресурсного центру. І на цьому майданчику об'єднати ідеї, об'єднати передовий досвід і можливості місцевих громад. Це був коментар Сергія Ігнатенка, проєктного менеджера і голови ОСББ в місті Черкаси. Так він поділився своїми думками, враженнями від поїздки і тим, наскільки ну, схожі проблеми в різних регіонах. І все-таки він був дійсно вражений досвідом Миколаєва, Вознесенська в впровадженні таких програм. Так, і дуже би хотів, щоб в пріоритеті ці програми були і в Черкасах. Так, то я, це дуже важливо. Важливо, коли є така підтримка і пріоритетність. Ну, ми саме в цьому проєкті і закладали основним також із завдань – це поширення досвіду створення. Ми розробили методичні рекомендації, як іншим громадам можна створити. Я кажу, на що вигадувати велосипед, якщо він вже є. Так, да, він вже є, ми можемо, да. Дуже багато також ми стикалися з проблемними питаннями. Ось наші гості з Черкащини, вони також запитували, як переконати місцеву владу, як з ними працювати. Так, це один із таких важких питань, тому що не завжди місцева влада готова підтримувати ОСББ, не завжди можна переконати. І ми навіть на реалізації цього проєкту переконалися, тому що в одній з громад основним партнером виступила не місцева влада, а асоціація ОСББ, де вже ОСББ вклали кошти до револьверного фонду. Тут, да, є свої нюанси, свої складнощі, це все, напевно, також залежить і від регіону, де створюються такі фонди. А наскільки це залежить від особистості, яка, наприклад, очолює те ж саме ОСББ, від її особистісних якостей, від її ініціативи? Звичайно, тут потрібна підтримка ОСББ, показати свою зацікавленість, тому що коли ми створювалися, ми проводили і глибинні інтерв'ю, ми проводили дослідження, чи потрібно взагалі це ОСББ, тому що коли є воля і громадськості, є воля і місцевої влади, але немає зацікавленості в ОСББ, вони дуже пасивні, тому немає сенсу взагалі да, створювати такий фонд. І також ми працювали з такими громадами, і є це, да. А от як розповідала Тетяна,
освітяна в рамках проєкту «Хаосес», як вони проводять навчання. Вже більше ОСББ до цього йдуть. Вони приходять навчання, вони проходять вебінари, тренінги, вони дізнаються багато нового і цікавого. І тут вже підвищується їхня активність. Є дуже активні голови ОСББ, які приймають участь у всіх заходах, ми вже їх всіх знаємо. Це дуже добре, що вони розвивають себе, свої ОСББ і таким чином громаду. Ну і головне – це енергозберігаючі технології, які можна впроваджувати в рамках цього проєкту. Воно дають можливість економити гроші. Звичайно, ми робили такий увагу, приділяли саме пріоритет наш був – це енергозберігаючі заходи. У нас були дуже там ще важливі компоненти. Ми створювали програмне забезпечення для розрахунку енергетичного сертифікату. Ми проводили енергетичну сертифікацію в ОСББ, в муніципальних будівлях в рамках проєкту. Також ми ставили для себе таким завданням, щоб спонукати ОСББ проводити цю енергетичну сертифікацію, бо не завжди вони готові вкладати на це кошти. Тут ми показали цю доступність, що можна зробити, як знайти цю послугу, який може допомогти вам. Що ми можемо допомогти? Ми зробили ці 5 сертифікацій для ОСББ, і вони далі можуть з цими сертифікаціями йти у більш потужні програми по енергоефективності. У перспективі револьверний фонд буде далі працювати? Звичайно, цей проект є сталим, який забезпечує себе сам, свою роботу. І ми і працювали, і створювали такі регіональний рівень для сталої роботи цього фонду. Але ми хочемо йти далі, ми хочемо не тільки самим фінансово і організаційно підвищувати свою спроможність, а й інші регіони, інші громадські організації, громадські спілки навчати. Тому зараз ми розробляємо концепцію соціального франчайзингу, коли ми зробимо цей пакет саме від ідеї, да, і всі документи, і ми хочемо навчити інших створювати такі самі механізми в своїх громадах. Досвід Миколаївщини, досвід Вознесенська піде далі по всіх регіонах. Так, ми сподіваємося, що вже дуже багато хто вже знає про Вознесенськ. Нас запрошували і в Хмельницьку область, в Одесу, Житомирський, вебінари. Дуже багато ми приймали участь. Ми приймали участь у форумах. Тобто Миколаївщина, Вознесенськ вже дуже багатьох знають про нас. У нас сьогодні в студії була менеджерка проєктів громадської організації Агентство економічного розвитку Вікторія Савчук. Дякуємо за те, що приїхали з Вознесенська до нас у студію. Сподіваємося, що надалі будемо розповідати про ваші успіхи і про те, як далі буде розвиватися ваш проєкт, як ви будете передавати свій досвід іншим регіонам України. Дуже, це була програма «Радіо День». У студії працювала Оксана Хмельова, за режисерським пультом Любов Таран. Всього найкращого. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».